І конець. Вони затримали час, а є вже 0-0. Час. Це фінальна сутичка хмельничанки Альони Вересняк з угорською спортсменкою Тінеєю Беренці, яку українка перемогла і стала чемпіонкою Європи. Алло, Польська. Де сам чи Іспанія, Ренджі. Угорка була досить таки якби сильна, зміщувалася, досить таки непогана техніка в неї була. Проте мені вдалося якби заробити в азарі, це напівперемога, якби я її пробила, думаю, що перемога була досить таки непогана. Чемпіонат Європи в Польщі серед дорослих каратистів відбувався за участі майже 400 спортсменів із 27 країн. Україну представляли 42 спортсмени, із них троє стали бронзовими призерами – це чоловіки із Київської і Полтавської областей. А двоє стали чемпіонами – це Олександр Свинаренко з Полтавської області і Альона Вересняк із Хмельницького. Саме до цього чемпіонату ми підходили до нього досить серйозно, тому що декілька чемпіонатів поспіль ми виступали, і Альоні ніяк не вдавалося війти в призову четвірку. Завжди вона зривалася в чвертьфіналі. Після чемпіонату Європи Альона на тренуванні. Я тут трошки відпочиваю, просто вже не такі інтенсивні тренування, вже якби більшість орієнтуємося там на техніку, на щось інше, а не спарінгова робота. На чемпіонаті Європи спортсменка виступала в ваговій категорії до 50 кілограмів. І вихід до фіналу хмельничанка забезпечила собі 4 перемогами. Найважчою для Альони була перша сутичка, каже спортсменка. Найважчий був перший поєдинок з гречанкою. Ми билися всі продовження і в суді віддали перемогу на мою користь. У Вроцлав Альона їздила з тренером. Поспіль 7 років у нас не було чемпіонів Європи серед дорослих. І нарешті цього року у нас є 2 чемпіони. І в результаті серед 27 країн збірна України зайняла третє командне місце. Перше і друге командні місця посіли Польща і Литва. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.